Олег Ляшко. Ми автори цього законопроекту про державні гарантії для гірських та високогірних населених пунктів. Цей законопроект був зареєстрований у 2017 році. 2 роки він пролежав тут в парламенті. Чому? Цей важливий закон 2 роки лежав в парламенті. Тому що спаму, тисячі нікому не потрібних законопроєктів. Хтось собі щось дерибане, хтось краде, хтось лобіює. І через це високогірні пункти страждають теж. Бо 2 роки до них не могли дійти руки. Я надіюсь, нарешті трапиться ця історична подія. Вперше за 30 років існування українського парламенту, де заговорили за наші гори, за наші населені пункти, за проблеми жителів високогір'я. Чернівеччина, Карпати, Закарпаття, Франківщина. Там живуть люди. Люди такі ж самі, як і ви. Тільки їм живеться дуже важко. В горах повітря розріджене. Відстані високі. Грошей заробить майже ніде. На відміну від парламента. Тут кожен день бабки гребуть. А в горах нема чого гребти, крім тяжкої праці. Тому треба підтримати закон і з бюджету підтримати жителів високогір'я. Честь їм і хвала. І хай живуть до 100 років. Дякую.